убитый, а? Не, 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 все, не критично. Увози сюда, сразу возвращайся обратно. Давай, быренько только. Не надо, боковое, наверное, легкое задето. Да, да, да. Давай, да сюда, закидывай. Сюда. Давай, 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 Власне, військових об'єктів ніколи тут не помішав. Це жилий район. Там і жилий район. Там і центр міста. Ну, близько 10 загиблих людей станом на зараз. Я бачу, і невідомо, скільки це є всередині. І набагато більше поранених. Воды мне полонят.